В Україні сьогодні пройшли заходи з вшанування жертв війни. У цей день, 79 років тому, нацистські загарбники напали на тодішній Радянський Союз, до складу якого входила Україна. Сьогодні в 4 часа утра, без всякого об'явлення війни, германські вооружені сили атакували границі Совєтського Союзу. 79 років тому з цього повідомлення 22 червня 1941 року харків'яни, як і мешканці інших міст та республік Радянського Союзу, дізнались про початок війни. Для цього нападу Німеччина та її союзники створили небачену в історію армію вторгнення. 182 дивізії і 20 бригад, які налічували до 5 мільйонів чоловік. 47 тисяч гармат і мінометів, близько 4,5 тисяч бойових літаків, стільки ж танків і штурмових гармат та 250 кораблів. За 4 роки війни загальні людські втрати перевищили 26 мільйонів чоловік. Пам'ять загиблих сьогодні вшанували на висоті маршала Конєва. Город Харків, наш город, значить, фашисти зайняли 22 октября. За це время, від 22 июня по 22 октября, по 20 октября, значить, було вивезено все то, що було необхідно для победи над ворогом. Наприклад, Харківський завод Шевченка, був евакуйований в Пірм, де через 3 місяці почав випуск «Катюш», мін і снарядів. А завод імені Малишева, там, де був створений танк «Легенда» Т-34, почали випускати в останніх числах, в декабрі місяці 41-го, почали випускати лучший танк Второй мировой войны. Ворог не розраховував отримати відсіч, з якою зустрівся, зокрема, й на українській землі. Харківщиною фронт руйнівною хвилою проходив кілька разів, забравши життя сотень тисяч захисників та мирних жителів. Скільки століть не пройшло, скільки віків не пройшло, ми повинні пам'ятати, низько в пояс кланятися і об цьому не забувати. Покласти квіти та разом із ветеранами вшанувати пам'ять всіх загиблих на Харківщину приїхала і народна депутатка України від партії «Опозиційна платформа за життя» Наталія Королевська. Ми тут, на висоті маршала Конєва, на Харківщині, чтим і пам'ятаємо. Пам'ятаємо великих героїв в великій війні. Тому що цей день для нас навіки буде днем пам'яті і днем скорби. Мільйони людей ушли. І ми, як потомки победителей, потомки героїв, на всю життя, передавая своїм дітям, внукам і правнукам, повинні пам'ятати тих людей, які змогли, об'єднавши всі усилля і можливості, казалось би, в нечеловічних обстоятельствах, победити. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.